23 вересня віруючі вшановують пам'ять святителів Петра і Павла. А за народним календарем відзначається свято горобинок. І до цього дня зазвичай дозріває вже горобина і стає солодкою. Тож можна починати заготовляти ягоди, варити з них компоти, цілющі кваси. Такі напої допомагають у боротьбі з застудою та зменшують гарячку. Але я сподіваюся, що ви всі здорові і добре себе почуваєте. А наші прогнози додадуть вам гарного настрою. Якою буде погода у цей день, із задоволенням розповім вам я, Олеся Вайнер. Починаємо. В наступні 24 години середня денна температура підвищиться на одну поділку і становитиме 25 градусів з позначкою плюс. Нічне небо по всій території залишатиметься абсолютно чистим. Та й денний час на ньому пануватиме сонечко. Ледь помітна хмарність можлива тільки на заході у другій половині доби. Далі поговоримо детальніше про погодні умови окремо по регіонах. У центральній Україні нічні температурні показники коливатимуться від плюс 9 до плюс 10 градусів день, від 24 до 25 також вище нуля. З ночі до самого вечора небосхил буде ясним, тож можна насолодитися осінніми прогулянками. Тим більше є гарний привід. 23 вересня – свій день народження, відзначає одне з найдавніших українських міст – Полтава. На початку ХХ століття вона була справжнім центром розвитку української культури того часу. У місті жили і працювали видатні письменники, філософи та вчені. Сьогодні церковні та історичні пам'ятки Полтави приваблюють тисячі туристів. Ми щиро вітаємо всіх городян, бажаємо нових досягнень і процвітання. А зараз повертаємось до прогнозів. На півдні вночі температура становитиме 12-13 градусів тепла, в день вона сягне 24-26 з позначкою плюс. За всю добу на небі не з'явиться ані хмаринки, тож сонечко щедро зігріватиме всіх своїми проміннями. Температура води у Чорному морі 23-24 градуси. До речі, даний температурний діапазон визнаний найоптимальнішим для тривалого купання. Відпочиваючи, обов'язково скористайтесь нагодою. А на заході температура повітря вночі становитиме плюс 11, плюс 14 градусів, а в день вона сягне 24-26, також тепла. Доба розпочнеться під ясним зоряним небосхилом, але в обідню годину поодинокі хмарки завітають у регіон. Втім, до вечора має знову розпогодитись. На півночі температура повітря в нічні часи складатиме 9-13 градусів вище нуля, денна коливатиметься від 23 до 26 з позначкою плюс. Весь час погода буде ясною та сухою, ані хмар, ані опадів синоптики не обіцяють. На сході у півночі на термометрах можна буде побачити від 8 до 15 градусів тепла, а у півдні від 20 до 26 також вище нуля. Цікаво, що найвища нічна і найнижча денна температура спостерігатиметься в одному ж тому ж місті у Бердянську. Впродовж доби небо буде чистим по всій території. 23 вересня відзначається Міжнародний день жестових мов. На сьогодні у світі проживає понад 70 мільйонів глухих людей. Для них мова жестів є основною формою спілкування із зовнішнім світом. До речі, ті, хто думає, що існує лише одна подібна мова, глибоко помиляється. Є, звичайно, єдина міжнародна жестова система, але всього їх налічується близько 300. А зараз час вже дізнатись про погоду в інших областях Східного регіону. На Луганщині у півночі термометри показуватимуть 7-8 градусів тепла, а у півдні температура підвищиться до 24-26 також з позначкою плюс. Хмар на небосхилі в цей день не спостерігатиметься. У Донецькій області вночі температурні показники складатимуть 6-11 градусів вище нуля, в день вони становитимуть 23-26 також тепла. Протягом всієї доби зберігатиметься ясна і суха погода. Відносна вологість повітря становитиме 25-32%. На Дніпропетровщині атмосферний тиск трохи підвищений – 757-759 мм ртутного стовпчика. Нічна температура коливатиметься від 9 до 11 градусів з позначкою плюс. Денна сягне 25-27 вище нуля. Весь час небосхил залишатиметься чистим. Вітер слабкий, південно-східний, швидкість 3-4 метри на секунду з поривами до 8.
І, звичайно, прогнози синоптиків для столиці нашої країни. У Києві добові температурні показники коливатимуться від плюс 12 до плюс 25 градусів. На зміну зоряної ночі прийде ясний день, тож сонечко радуватиме мешканців і гостей міста своїм теплом і світлом. Що ж, у мене все про погоду на середу 23 вересня. Бажаю вам чудового настрою і легкості в досягненні будь-яких цілей. А я прощаюся з вами. До нової зустрічі!